Відсьогодні комендантська година у Прилуках та районі скорочується. Відповідне розпорядження підписав начальник Прилуцької РВА Володимир Чернов. Скорочення комендантської години пов'язане зі збільшенням тривалості світлового дня та стабільною ситуацією в області. На підставі рішення Ради оборони області було прийнято зміну зменшення комендантської години. Таким чином, на сьогоднішній день на території Прилуцького району, як і на території всієї Чернігівської області, діє комендантська година з 00 до 4 години. Володимир Чернов наголошує, що незмінним залишаються обмеження під час комендантської години. Тобто забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, а також переміщатися транспортом або пішки без наявності спеціальної перепустки. Якщо в заборонений час людина знаходиться на вулиці, то комендантський патруль має право затримати дану особу і перевірити у неї наявність документів та встановити причину порушення комендантської години. Порушники комендантської години, вони завжди були, є, на жаль. Це ми говоримо про свідомість наших громадян, про дотримання і повагу до тих людей, які здійснюють контроль. В першу чергу до наших військових, яким і так нелегко, звертаючись до всіх з проханням і з вимогою. Давайте поважати один одного, свідомо відноситись до цих обмежень. Це не бажання, це знов-таки вимушені заходи правового режиму воєнного стану. Нагадаємо, що 30 березня на Раді оборони області ухвалили рішення про скорочення тривалості комендантської години. Про це повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі.